Добрий вечір, шановні телеглядачі. На цьому тижні відбулася ключова подія в міжнародній історії України. І саме про це ми маємо можливість запитати у президента України Петра Порошенка. Петро Олексійович, добрий вечір. Ми тут утрьох сидимо і обговорюємо, чи розкриєте ви нам таємницю 18-19 числа. Так, Алло? Ми хочемо почати все-таки з переговорів у нормандському форматі, оскільки повна інтриг у цьому процесі. Ще до 18-го ні ви, ні Путін не збиралися їхати на цю зустріч у Берлін. І раптом щось сталося, і 19-го зустрілися. Що сталося? Насправді, все з точністю до навпаки. По-перше, я дуже дякую вам за цю можливість, тому що перша зацікавленість, щоб все було максимально прозоро. І саме тому, одразу вже після закінчення, перший серед лідерів країн Нормандської четвірки, я дав дуже ґрунтовне інтерв'ю, де детально розповів, про що саме йшлося на зустрічі Нормандської четвірки. По-друге, одразу вже після повернення, я дав доручення міністру закордонних справ бути в парламенті і дати ґрунтовні відповіді на запитання депутатів. І заступнику голови президентської адміністрації Костянтину Єлисєєву можливість зустрітися і з журналістами, і з депутатами, детально все пояснити. Але ключове, я думаю, що ми зможемо сьогодні обговорити, бо Україна була готова і налаштована на діалог в нормандському форматі постійно. Ви пам'ятаєте, ще на початку серпня я чітко заявив, що ми готові взяти участь в саміті Великої Двадцятки в Гуанчжоу і там провести зустріч в нормандському форматі. Ви пам'ятаєте, що тоді від цього відмовилася Росія і сказала, що напевно це є кінець нормандського формату, що вони більше не будуть в цьому брати участь і вони не бачать цьому сенсу. З точністю до навпаки, ми в жовтні місяці після проведення консультації в трьохсторонньому форматі за участю канцлера Німеччини і президента Франції. Я можу розкрити, що за жовтень-листопад у нас відбулося 14 телефонних розмов і зустрічей. Да. І після цих консультацій було прийнято рішення, що напередодні Ради Європейського Союзу керівники Німеччини і Франції будуть мати можливість проінформувати про поточний стан ситуації як щодо імплементації мінських домовленостей, так і по ситуації по Сирії. І ми зустріч почалися о 5-й годині в Берліні. У мене була двостороння зустріч з канцлером, потім майже годинна трьохстороння зустріч в форматі Оланд, Меркель, Порошенко. І після цього ми приблизно з 6-ї години, я думаю, що це було 6-7 годин, довготривалий марафон по обговоренню порядку денного мінського процесу. Левова частина часу була присвячена питанням безпеки. Ми демонструємо, що Україна дуже відповідально ставиться до імплементації мінського процесу. В той же час по безпековій частині не зроблено майже нічого. І це презентується нашим партнерам, країнам Європейського Союзу. І це є дуже ґрунтовною аргументацією щодо необхідності продовження режиму санкцій, якщо не буде продемонстрований прогрес в цьому питанні. Тепер, яке досягнення Мінська? Ну, дивіться, ми, по-перше, чули, що і знаємо, що переговори були дуже напруженими, аж до того, що в якийсь момент вам потрібно було ледь не кричати на Путіна, що ти припини стріляти, а потім все вирішимо. От такий момент. Ні. Я під час переговорів голос ніколи не підвищую, але прохання припинити стріляти, дійсно, я звернувся до Путіна саме з таким проханням. Але тут важливо зрозуміти, що все-таки вирішили, бо ви зараз згадали безпекову частину і політичну частину. Власне. І панове Клімкін і Єлісєєв вчора оприлюднили заяви, які, з нашої точки зору, суперечить вашій попередній заяві. Тобто те, що ви говорили до поїздки в Берлін, свідчило про те, що спочатку безпекова частина, в тому числі і контроль України над кордоном, і тільки потім вибори, це було зартикульовано чітко. Пан Клімкін, вчора відповідаючи на запитання депутатів, сказав з точністю до навпаки, спочатку вибори, а потім контроль України над кордоном. Ми чітко розберемося, бо насправді ніяких сенсацій ні пан Клімкін, ні пан Єлісєєв, ні будь-хто інший не відкрили.
Позиція перша. Мінськ, нормандський формат вперше відбувся через рік після Парижу. Рік нічого не робилося. І за цей рік Україна платить дуже високу ціну за продовження військового конфлікту. Було зроблено декілька пропозицій українською стороною. Позиція перша. Щоб припинити пінг-понг, хто, коли має імплементувати яку частину мінських домовленостей, скрізь мають бути стояти дата і відповідальний. Без цього жодного прогресу я не бачу. І це буде дорожня карта? Називається це дорожня карта. І якщо півроку тому всі відмовлялися від дорожньої карти, я сказав, що далі ми рухатися не будемо, доки не буде чіткої дорожньої карти, де буде дві складових. Послідовність і відповідальність. Нарешті українська позиція була прийнята, і ми домовилися, що ключовим позицією, по яку зараз маємо обговорювати, це дорожня карта. Наголошую, що це не є зміна, підміна або ревізія Мінську. Але яка послідовність буде в цій дорожній карті? Так, це перша позиція, яка вдалося зробити. Друга позиція, яку вдалося зробити, що ми маємо забезпечити чітку дію і підвищення ефективності спостережної місії ОБСЄ. І тут нам потрібна для цього поліцейська озброєна місія. Щоб вона була на постійній основі, як в частині лінії зіткнення, де має бути розведення сил, як в частині місця зберігання важкої техніки і артилерії, так і в частині кордону. Бо я наголосив, що кількість озброєння і важкої техніки, які Росія продовжує постачати через неконтрольовану ділянку україно-російського кордону, сьогодні досягла такої межі, коли кількість танків, артилерійських систем, кількість бронетранспортерів, систем залпового вогню на окупованій території перевищує вже кількість озброєння Бундесверу. І саме тому на першому етапі, тобто етапі до виборів, ми маємо отримати контроль над кордоном з боку озброєної місії ОБСЄ. Це записано в Мінську, я на цьому завжди наголошував. Контроль з боку озброєної місії ОБСЄ має припинити інфільтрацію російських військ, російського озброєння, російської амуніції. Тобто європейські війська будуть стояти на російсько-українському кордоні? Я чітко формулюю, це поліцейська місія ОБСЄ. Озброєна, як на постійній основі, має стати на кордон і перекрити постачання. На другий день після виборів ми маємо забезпечити взяття під контроль українськими військовими кордону. І це все буде в дорожній карті прописано? Це є вже зараз в Мінську. І це, має бути в дорожній карті з чіткою датою і з чіткою відповідальністю. Путін з цим згоден? Третя позиція. Путін згоден, бо він поставив підпис під Мінським домовленістю 12 лютого. Вибачте. Стоїть підписи членів тристоронньої контактної групи в комплексі заходів і стоїть підписи чотирьох держав, учасників нормандського формату, під заявою, що схвалюють комплекс заходів. Дякую. Третя позиція, яку ми досягли. У нас протягом 2,5 років сценарій Росії був, щоб представити цю ситуацію, як спочатку громадянська війна в Україні, потім цього не вийшло, і був конфлікт на Сході, де Росія намагалася натягнути на себе роль посередника. І от на сьогоднішній день ми чітко наголошуємо, і це закріплено вже в цілій низці заяв, в тому числі і в заяві, яку ми зробили прямо напередодні нормандського формату під час мого візиту в Осло з урядом Норвегії, що це є російська агресія проти України. Це кардинально змінює, доводить позицію щодо ролі Росії в цьому конфлікті. І це було закріплено, до речі, і після блискучої дипломатичної перемоги України в ПАРЄ, де ми прямо напередодні, я мав зустріч з делегацією в ПАРЄ, ми розподілили зону відповідальності, блискуче спрацювали депутати, дипломати,
Я мав 5 переговорів з керівниками країн для того, щоб нас підтримали делегації цих країн. І це зафіксовано в резолюції Парламентської асамблеї Ради Європи, що це є агресія Російської Федерації проти України. І на сьогоднішній день, ми маємо пропозиції України щодо дорожньої карти, де ми чітко наголосили, що безпековий пакет має передувати пакетову політичному. Що є безпековий пакет? І що ми погоджувалися, що буде записано в дорожній карті? Негайне і всеохоплююче режим припинення вогню. Перше. Друга позиція. Маємо гарантувати відведення важкої техніки. Третя позиція. Безперешкодний доступ ОБСЄ по всій окупованій території, включаючи кордон. На спочатку, в перші дні моніторингової групи, які перетворюються в постійно діючі пости. Четверта позиція. Безперешкодна робота дронів і інших технічних засобів для того, щоб фіксувати режим припинення вогню. Звільнення заручників. І ми ще раз на цьому наголосили. І в дорожній карті буде ще гуманітарний пакет, де місія Міжнародного комітету Червоного Хресту будуть мати безперешкодний доступ для того, щоб перевірити умови утримання заручників і сприяти їх якнайскоршому звільненню. Ці всі речі робляться негайно. Ще до безпекового пакету робиться, щоб ми завершили процес розведення військ по трьом ділянкам. Мається в увазі Золоте, Петрівське і завершити станицю Луганську. До речі, підкреслюю, щоб спростувати будь-яку брехню, жодного клаптику селища Україна звідти не відходить. Україна знімає один спостережний пост. З того боку, з боку ріки, представники російських терористичних військ знімають 3 пости. Тому нам на сьогоднішній день режим розведення, режим припинення вогню вигідний, бо Мінськ, що є Мінськ? Мінськ є дорога до миру. І четверте, у нас є 4 наступних зони, де мають відбутися режим розведення. І ми наголошуємо, що одним із цих 4 зон, я це чітко наголосив під час зустрічі в нормандському форматі, що має бути Дебальцево. І п'яте. В дорожній карті, і це всі погодилися, мова йдеться про дорожню карту імплементації ні Мінська-2, ні Мінська-3, а всіх без виключення мінських домовленостей. І протоколу від 5 вересня, і меморандуму від 19 вересня, і комплексу заходів від 12 лютого. Це означає, що в силі дорожня, в силі територія, яка була чітко окреслена, і це дає нам ґрунтовні підстави наполягати на тому, щоб Дебальцево була демілітаризованою зоною, де має бути розведення. І багато інших речей, ми з вами домовились про короткі відповіді. Так, але ви сказали, будемо наполягати. Путін вже сказав, Дебальцево не віддамо. Що Україна робить в цьому випадку? Це записано в Мінських угодах. І якщо Путін не виконує Мінські угоди, є відповідна реакція України і наших партнерів. Ви пам'ятаєте, як скептично ставилися до Мінська? Ви пам'ятаєте, що говорили, що Мінськ проіснує півроку, що навесні цього року санкції нема шансу продовжити. Потім, це ще продовжили, але восени вони точно будуть скасовані, що єдність Європейського Союзу забезпечити не вдасться, що санкції неефективні, і Росія не буде звертати на них увагу, все з точністю до навпаки. От після Мінську відбулася Рада Європейського Союзу, відбулися мої численні зустрічі з керівництвом країн Євросоюзу, з президентом Єврокомісії, з президентом Європейської Ради, з президентом Європарламенту, ще одна зустріч з канцлером. Ми чітко наголосили, якщо не буде виконуватися Мінськ, санкції точно будуть і продовжуватися, і посилювати. Ви сказали, що в цій дорожній карті все, що ви назвали, має виконуватися негайно. Що стоїть за цим словом негайно? Ви обговорювали якісь терміни? Дуже блискуче запитання. Ми домовилися про те, що у нас найближчим часом зустрічаються дипломатичні радники керівництва країн, членів Нормандської четвірки. І не пізніше листопада відбудеться зустріч міністрів закордонних справ країн Нормандської четвірки, яка підготує
наступний саміт, де має бути затверджена дорожня карта. А на раніше 17-го року там дат навряд чи з'являться. Ще раз. Раніше 17-го року навряд чи там можуть ще раз скажу, що ми, ми домовилися про те, що ми мали закінчити це до кінця листопада. І я вважаю, що ми маємо дуже ґрунтовно і ретельно наполягати на тому, щоб це було зроблено. Якщо цього не відбудеться, може таке бути? Може, може. Якщо цього не відбудеться, то на Раді Європейського Союзу, яка відбудеться в грудні, керівництво країн-членів Європейського Союзу будуть мати всі підстави для того, щоб продовжити і посилити санкції. І тут ми теж, як українська сторона, внесли абсолютно чітку пропозицію. Що давайте тоді ми розглянемо позицію щодо того, щоб продовжити санкції не на півроку, а на рік. На весь 17-й рік. Для того, щоб... Зараз це питання обговорюється серед країн-членів Європейського Союзу. Я звертаю вашу увагу. Не обговорюється питання, продовжувати чи не продовжувати санкції, якщо Мінськ не буде імплементований. Ми досягли єдності цього. І я звертаю вашу увагу на заяву президента Євросоюзу пана Дональда Туска, який сказав, що внаслідок проведення нормандського формату на засідання Ради Європейського Союзу була забезпечена єдність. Це те, що я прошу від Європейського Союзу. Єдності Європи і солідарності з Україною. Пане президенте. І саме це є також одним із дуже важливих результатів нормандського саміту. Але чи є єдність, вибачте, чи є єдність при асоціативному напрямку Україна-ЄС? Давайте ми поки що з Мінським закінчимо. Зараз я вам прокоментую про асоціацію. От є на сьогоднішній день, на мою думку, декілька дуже таких дивних міфів. Міф перший, що нібито Мінськ є... Існують якісь закриті домовленості, які поки що невідомі чи широкій громадськості, чи нашим партнерам. Я хочу категорично це спростувати. Це просто непритаманний стиль для європейської політики. Це в Москві. Можна проводити переговори, підписувати таємні домовленості і потім роками їх не оприлюднювати. Всі домовленості Мінська в вигляді комплексу заходів, протоколу від 5 вересня, меморандуму, вони чітко оприлюднюються. Зараз в Брюсселі, в Берліні було лише подані українські, німецькі і французькі проекти дорожньої карти, де була спроба знайти компроміс і по частині проєктів вдалося досягти домовленості. Друга позиція, що політичний пакет має бути за пакетом безпековим. Існує також там інші міфи про те, що Мінськ себе вичерпав. І що нібито існує будь-яка альтернатива. От я наголошую на тому, що на сьогоднішній день Мінськ – це є єдина дорога до миру. Мінськ забезпечив світову консолідацію, світову коаліцію на підтримку України. Війшов в рішення Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй, Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй, в рішення Ради Європейського Союзу, тримає коаліцію, тримає санкції. Мінськ є, які б вам привести цифри, напередодні 12 лютого Україна за тиждень втратила більше 100 наших солдат, 27 загиблих, решта поранених за тиждень, за останній тиждень. Я не кажу, що є мир. Я хотів би чесно розмовляти з своєю країною. На окремих ділянках обстріли йдуть достатньо ефективно, інтенсивно. За весь період на окремих ділянках ми мали до 1000 обстрілів за день. Але скільки загиблих за тиждень? Один. ГАЗ-53 підірвався на фугасі. Не від обстрілів, а це бойові втрати. Ми втратили морського піхотинця. Один. І це є результати Мінська. У нас є обстріли, але ми маємо іншу армію, і ми не маємо таких втрат. Це результати Мінська. Друга позиція. Ми звільнили 1000 заручників, дякуючи Мінську. Ми маємо абсолютно чітку перспективу, що робити. І щодо відкритості. Не вірте будь-якій брехні. Бо питання, коли буде дата виборів? Ну, коли вибори відбудуться? Коли? Дві позиції. Перше, коли будуть безпекові, виконані безпекові умови. І друге, коли за це проголосує парламент.
Ну, сьогоднішнє заявлення господина Авакова ставить взагалі під вопрос. Бо ці позиції, слухайте, Аваков Аваков міністр внутрішніх справ. Ну, говорить о народному фронті. Вибачте, у нас є абсолютно чітка коаліція. І я просив би, щоб ми на сьогоднішній день абсолютно чітко розуміли, що Мінськ і кожен, хто сьогодні атакує Мінськ, має тоді нести відповідальність, а що буде, якщо Мінська не буде? І от що тоді буде? Перша позиція. Якщо Україна сама вийде з мінських домовленостей, забудьте про санкції. Якщо Україна сама візьме на себе статус порушника мінських домовленостей, забудьте про коаліцію. Якщо той, хто пропонує скасувати Мінськ, це означає, що він має запропонувати альтернативу. Альтернативи дві. Військове вирішення конфлікту і відкрити наступ на Російську Федерацію. Я прошу порівняти військові бюджети. Зараз в Росії обговорюються. Прошу порівняти можливості. Прошу взяти на себе відповідальність за майбутні жертви. І якщо ми говоримо про відповідальність, це означає одне, що ті політичні сили, які проти Мінську, вони ставлять на меті, може мають на це право, відмовитись від цих територій, побудувати якийсь там кордон і сповідувати логіку території в обмін на мир. Хочу розчарувати ці політичні сили і їх прихильників. А ви назвіть, вони не отримують ні мира, от ті, хто проти Мінську, вони не отримують ні миру, ні території. І але тому ці заяви є сили абсолютно безвідповідальні. Сьогодні за зовнішню політику і тоді, коли буде у нас створені безпекові умови, скільки у нас було, що хтось кудись чогось буде продавлювати? Не дочекаєтеся. Спочатку треба створити безпекові умови, спочатку треба виконати безпекову частину домовленості, спочатку треба забезпечити припинення вогню, відведення, функціонування і доступ ОБСЄ, в тому числі і до кордону. Спочатку треба забезпечити технічну перевірку, звільнення заручників і багато чого, а лише після цього ставити питання про затвердження законодавства про вибори. Вибори паралельні речі. Ні, ніяких паралельних, ніяких. Я скажу, спочатку безпековий компонент, потім політичний компонент. Тобто і не ми треба... не будемо в парламенті це питання піднімати, доки не будуть виконані очевидно, попередні умови. Очевидно, і саме в цьому полягало моє твердження. І в тому числі і контроль над кордоном з боку ОБСЄ. Я сказав, ми повинні отримати контроль над кордоном силами ОБСЄ. Це так записано. Але без цього, хіба ми боїмося вільних і свободних демократичних виборів на Донбасі? Ні. Але ми маємо створити умови для цих виборів. І на сьогоднішній день і пані Меркель, і пан Штайнмайєр, і керівники багатьох держав Євросоюзу сказали, зараз умов для вибору на Донбасі немає. І в цьому полягає підтримка позиції України. Але зараз немає і умов перебування поліцейської місії на Донбасі, знаючи, як вони достатньо обережно перебувають на небезпечних територіях. Ще раз, у нас немає поліцейської місії зараз. Всі ОБСЄ працюють неозброєними. І саме тому ми наполягаємо на тому, що ми створимо безпекові умови для перебування представників ОБСЄ. Що таке безпекові умови? Це розмінування, чим ми зараз займаємося на лінії розведення. Це побудова укріплених пунктів. Там мають бути озброєння, в тому числі і не лише стрілецьке, а й таке, що зможе захистити від наступів представників ОБСЄ. І коли вони там будуть 24 години на добу, обстріли припиняться. І тоді ми зможемо твердо казати про те, що у нас ми будемо демонструвати подальший процес щодо забезпечення безпекового компоненту в Мінську. Немає цього. Хтось має інші варіанти. От всі, знаєте, здатні критикувати Мінськ, але ніхто не пропонує жодної альтернативи, крім назавжди залишити ці території агресору. Визнати їх там окупованими, віддати і не займатися цим. Якщо Україна цим не буде займатися ніхто, бо нікому крім нас або більше, ніж нам. Це нікому не потрібно. І я, як український президент, як гарант Конституції і територіальної цілісності України, нікому не дозволю розкидуватися українськими землями. Це стосується як Донбасу, так і Криму. Але ще є один міф.
що Україна приїжджає, і хтось на нас тисне, хтось викручує руки, хтось там якось там намагається обміняти Україну на Сірію. Пам'ятаєте, у нас скільки було цих чуток? От на сьогоднішній день я чітко наголошую, що Україна абсолютно самостійна в процесі прийняття рішень, і я нікому ніколи тиснути ні на себе, ні на Україну не дозволю. Друге, Україна має повну підтримку наших партнерів і союзників Німеччини і Франції. Третє, ніякого обміну позиції України в обмін на Сирію не відбувається. І четверте, Україна чітко довела, що вона є виконавцем всіх своїх зобов'язань, Росія – ні. І як результат, санкції, якщо не буде прогресу до листопада, будуть продовжені. Оце конкретний, коректний і короткий результат Мінську. Давайте поднимем тему безвиза все-таки, поскольку вы, отвечая на вопрос российского корреспондента, сказали, что все мы с 1 ноября в Шенгене нуждаться не будем, а премьер-министр Нидерландов как-то немножко по-другому. Он сказал, что он двумя руками за, но гарантии о том, что они могут ратифицировать, у него нет никаких, потому что есть референдум. Если дозволите, это разные вещи. Просто речі про угоду про асоціацію, угода про безвізовий режим – це різні речі. Дуже не хочеться думати, що асоціація померла. А власне, Нідерланди зараз ставлять під великі суми. По-перше, Україна виконала всі умови щодо асоціації. Асоціація була ратифікована всіма 28 країнами, включаючи Нідерланди. Більше того, ратифікаційні документи були підписані королем. І проблема полягала в тому, що там, якби передали документи на 4 дні раніше в Брюссель, проблеми би не стояло. Друге, референдум, незважаючи на те, що він звучить як угода про асоціацію, насправді стосується внутріполітичних проблем Голландії. Боротьби євроскептиків з єврооптимістами. Ситуація непроста. Я не збираюся зараз щось малювати в рожевих тонах. Вчорашня заява голландського прем'єра. Так, почекайте з заявами. Почекайте. Вчора багато хто з євроскептиків чекав заяву, що Голландія виходить з процесу ратифікації. І цього не відбулося. І для нас принципова позиція, що це ж не проблема України. І не тільки України. Подивіться, що відбувається з зоною вільної торгівлі з Канадою. І канадійська українка Христя Фріленд зробила заяву, що, слухайте, про що ми взагалі говоримо? Країни, які мають абсолютно чіткі позиції щодо цінностей, не можуть прийняти рішення, тому що парламент Волонії, ну, із місцевості Бельгії, заблокував. І ця проблема в більшій ступені не України, а Європейського Союзу. І ми не доведемо. Але у нас на сьогоднішній день я дав доручення міністру закордонних справ одразу ж наступного тижня вирушати до Голландії. Я переговорив з лідерами двох парламентських фракцій в Маастріхті. Береться потужний депутатський десант в Голландію. І Україна свою частину роботи щодо угоди про асоціацію зробила. Ми мобілізували підтримку Європейського Союзу, ми мобілізували внутрішню підтримку Нідерландів, ми робимо все можливе, щоб угода про асоціацію відбулася. І я є оптимістом, я про це сказав в Маастріхті, я впевнений, що вона відбудеться. Тепер про безвізові. Я дійсно відповів кореспонденту російського каналу, хоча я принципово не даю інтерв'ю російським каналам. Але я сказав щиро, що я впевнений в тому, що документи про надання Україні безвізового режиму повністю будуть підписані і ратифіковані Європарламентом. Немає жодного сумніву. Можу сказати навіть до якої дати. Це відбудеться до 24 листопада. Чому? Бо 24 листопада є саміт України-Європейський Союз, і ми домовилися, що на цей саміт документи будуть готові. Причому готові розкрити деталі, щоб це не було там просто будь-які такі обіцянки. Ми проговорили з керівником групи Європейської народної партії в Європарламенті Манфредом Вебером, де ми чітко заручилися повною підтримкою найбільшої фракції Європарламенту. Ми переговорили з Мартіном Шульцем, президентом Європарламенту, який представляє соціалістів, і заручилися підтримку цієї, другої за кількістю фракцію. Ми отримали підтримку лібералів, консерваторів, і ми маємо overwhelming, тобто абсолютну більшість в Європарламенті щодо ратифікації угоди про безвізовий режим. До речі, ми говорили не лише про це, але підтримку щодо торговельних преференцій і інших речей, де ми продемонстрували прогрес у відносинах з Євросоюзом.
Затримка, ми мали її раніше, затримка була викликана так називаємим suspension mechanism, тобто механізмом призупинення безвізового режиму для країни. Вона пов'язана не з Україною, а ви розумієте, з якими країнами Близького Сходу. Зараз у нас є запевнення, що наші переговори прискорили розгляд цього механізму призупинення. Мова йшлася про суперечку між повноваженнями Європарламенту і повноваженнями Єврокомісії. І, я скажу відверто, хотіли використати позитивне ставлення до України для того, щоб прискорити ці позиції. Я дуже сподіваюся, що порозуміння буде знайдено. Наступного тижня буде проголосований призупинення. І буде знайдений компроміс. І Україна отримає рішення про безвізовий режим до 24 листопада. Чого я бажаю і російським громадянам, якщо вони запровадять в себе демократичні стандарти, будуть відповідати і проведуть реформи, такі, як провела Україна, і будуть мати право претендувати на безвізовий режим. Хай почнуть з Мінська. А це остання точка 24-го? Да. А что касается тогда зоны свободной... Прости, Олег. Вот маленький нюанс, просто Петр Алексеевич об этом заговорил. Квоты на экспорт. Да. Квоты на экспорт. Многие жалуются, что они очень малые, и как бы это будет создавать и в дальнейшем проблемы. По-перше, мы сбільшуємо, вот зараз саме, коли я казав про торговельні преференції, ми збільшуємо квоти на експорт. І це є перший, наголошую, односторонній хід, крок з боку Євросоюзу про підтримку України. І ці переговори по іншим товарним групам будуть продовжені. Також ми зараз чекаємо прогресу і щодо макрофінансової допомоги в 600 мільйонів євро, яка Україна також має отримати внаслідок рішення Євросоюзу. Також ми проговорили про розширення програми співпраці в Норвегії. Також у нас в Маастріхті було домовлено дуже широке коло питань щодо багатосторонньої підтримки. Але час не дозволяє, але повірте мені, цей тиждень в Європі був українським тижнем. Тижнем, який ми досягли абсолютно однозначних успіхів. Оскільки наші стосунки з Європою великою мірою залежать від того, що відбувається всередині України, зокрема боротьба з корупцією. Зокрема, боротьба з корупцією. І так важко введене, вже запроваджене е-декларування. Воно під постійним тиском, тому що то проблеми з сертифікатом, то лякає всіх учасників занадто відкритість, вони намагаються якісь відомості засекретити. Моє запитання полягає в тому, коли ми побачимо вашу е-декларацію. Ви розумієте, що я 16 років заповнюю всі декларації, будь-хто, хто, на відміну від багатьох провідних бірців з корупцією, я їх заповнюю 16 років, і там все відкрите. Зараз форма електронної декларації, яка насправді є недосконалою, і мені вона так само не подобається, як і будь-кому, хто її заповнює. Але це не є приклад для того, щоб її не заповнювати. І за ці 9 днів президент України Петро Порошенко за будь-яких обставин декларацію заповнить і оприлюднить. Дякую за ваші відповіді. Дякую, пане президенте, за можливість задати вам запитання і почути ваші відповіді. Спасибі, колеги, за те, що ми були лаконічні і дали можливість. Дуже дякую. Спасибі. Вибачте, що я не був дуже лаконічним, але я думаю, що це було важливо. Дякую. Спасибі.